Щойно я завершив телефонну розмову з міністром фінансів України Наталією Яресько. Вона очолює нашу делегацію в Голландії. Проходить інвестиційний форум між Україною і Голландією. 300 представників бізнесу беруть участь в цьому інвестиційному форумі. Ми серйозно розвиваємо торгівельні відносини з Голландією, так як Голландія є другим інвестором в українську економіку. І об'єктивно, що цей інвестиційний форум проходить в очікуванні референдуму в Голландії. Ми сподіваємось на те, що країни-члени Європейського Союзу приймуть правильне рішення, яке відповідає насправді європейським цінностям і підтримують Україну в наших прагненнях до того, щоб Україна відповідала тим високим стандартам, які визначені в угоді про політичну асоціацію і зону вільної торгівлі. Для того, щоб до нас приходили інвестори, для того, щоб далі продовжувати реформи, для того, щоб українська економіка росла, як вона продемонструвала останніх декілька місяців, нам, звичайно, потрібна політична стабільність. І я, як прем'єр-міністр і фракція Народного фронту, ну, напевно, вперше в моїй політичній історії займаємося тим, що збираємо голоси і збираємо коаліцію для формування нового складу Кабінету міністрів, призначення нового прем'єр-міністра, затвердження програми. Це щось нове в українській політиці. Але задля стабільності в країні, задля того, щоб в Україну приходили інвестори, задля того, щоб Україна далі залишалася в програмі з Міжнародним валютним фондом, задля того, щоб наші західні партнери далі нас підтримували, і задля того, щоб український народ відчував реальні зміни, я готовий іти на будь-які політичні рішення, щоб сформувати коаліцію, сформувати новий склад кабінету, призначити нового прем'єра і дати можливість новому уряду працювати.